Пожежі в екосистемах стали основною темою розширеної наради. В режимі відеоконференції під головуванням очільника ДСНС України Сергія Крука. Зосередилися передусім на тих регіонах, де тривають активні бойові дії. Водночас зауважили і велику кількість пожеж у Закарпатській області. Це пов'язано здебільшого із людською діяльністю. Краяни активно спалюють минулорічну траву, але ускладнюють ситуацію і погодні умови – вітер та тривала відсутність опадів. Вкотре звертаємося до закарпатців із наполегливим проханням утриматися від спалювання сухостою та чагарників, пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. З одного боку, продукти їхнього згорання дуже шкідливі для довкілля та людського здоров'я. З іншого, такі пожежі надто часто виходять з-під контролю і доводиться залучати рятувальників та спецтехніку. Це провокує важкі наслідки та завдає чималих збитків. У час, коли сотні гектарів лісу по всій країні палають через застосування зброї, ми не можемо собі дозволити легковажно ставитися до нашої природи.